цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Бахмут – місто-герой, як і всі інші міста в Україні. Історія міста має глибоке коріння і веде відлік із 1571 року. Саме тоді на кордоні між Московською державою і Кримським ханством по річці Сіверський Донець були утворені прикордонні сторожі, на яких вели спостережну службу – Севрюки, козаки із Путівля і Рильська – прикордонних міст Сіверської України. У письмових джерелах згадується Бахмутська сторожа, шоста за рахунком із семи. У 17 столітті козак Бірюков відкрив Солоні Ропні – озера біля річки Бахмут. В окремі роки сюди сходилося до 10 тисяч соливарів, переважно вихідців зі Слобідської України і Дону. За добу тут випарювали із однієї сковороди до 130 пудів солі. У 1701 році соливари, жителі Бахмутської Слободи, збудували дерев'яну фортецю, яка займала центр сучасного міста. У 1707-8 роках Бахмут – один із центрів повстання Кіндрата Булавіна на Дону. Після розгрому повсталих полковник Шидловський взяв Бахмут штурмом і спалив його. У 1711 році після Прутського миру Бахмутська фортеця була значно укріплена. Із нагоди 400-річчя міста на одній із центральних площ було встановлено бюст Кіндрата Булавіна, отамана бахмутських соливарів. І відтепер ця площа носить його ім'я. Пізніше, у 1721 році, експедицією на чолі із Григорієм Капустіним недалеко від міста Бахмута були відкриті поклади кам'яного вугілля. Через 12 років, у 1783 році і по 20 роки 20 століття, Бахмут залишався центром одноіменного повіту і набув значення центру солярної промисловості на південному сході України. Сіль стала частиною герба Бахмута, затвердженого 2 серпня 1811 року. Алхімічний знак солі між зеленим і чорним полями. Навколо міста на початку 19 століття були відкриті поклади глини, піску та гіпсу. Після скасування кріпосного права почався бурхливий розвиток промисловості у Бахмуті і приплив іноземного капіталу. У 70-ті роки 19 століття заповзятливий виходець із Прусії Фарке будує скляний, цвяхово-костильний, алебастровий і цегельний заводи. У 1874 році купець першої гільдії Скараманга відкрив соливарний завод, що давав 2 мільйони пудів солі на рік. Із 1879 року починають будуватися соляні шахти франко-бельгійським і франко-німецьким акціонерними товариствами. Пізніше, через 6 років, у 1885 році, соляні шахти Бахмута давали 70% загальнодержавного видобутку солі. Велике значення для розвитку Бахмута мало будівництво залізниць Харків-Маріуполь, Харків-Попасна. На початку 20 століття у Бахмуті розвивається мережа банків, з'являються перші металообробні заводи. Під час реформ 1860-70-х років створюється місцеве самоуправління. У повіті земство, а в Бахмуті – міська дума. Міщани, купці та інтелігенція брали участь у виборах членів думи. Понад 25 років міським головою обирався купець Василь І. Наприкінці 19 століття бахмутські заводи братів Любицьких, Решетникова, Степанкова, Бадодіна давали більше 2,5 мільйонів штук червоної цегли. Парові млини Трахтерова і Гінзбурга випускали до 30 тисяч пудів борошна. Алебастрові заводи Фарке і Новікова випускали продукції на 920 тисяч рублів. Миловарний завод Лобасова виробляв 100 тисяч пудів високоякісного мила, а пивоварною продукцією Адельмана у 20 тисяч літрів можна було напоїти весь повіт. Початок 20 століття в житті країни не тільки швидкими темпами промислового розвитку, але й прагненням різних верств суспільства до культури. У Бахмуті місцева інтелігенція, що складається із чиновників земства і міської управи, вчителів шкіл та гімназії, лікарів і інженерів, активно організовувала культурне життя. На початку століття відкрився міський парк із літнім театром та кінематографом.
У 1903 році випускниця Віденської консерваторії Адель Марейнес відкрила в Бахмуті приватну музичну школу. Перед революцією 1917 року в Бахмуті працювали три гімназії – реальне, ремісниче і духовне училище, приватні, церковно-парафіяльні і народні училища та школи. У Бахмуті видавалося кілька газет – «Донецьке слово», «Бахмутське життя», «Бахмутська копійка», «Народна газета», «Учнівський журнал», «Проблески». Із міських друкарень вийшли в світ твори «Куліша», «Барвінок» та «Чернявську». У листопаді 1917 року над будинком Бахмутської земської управи вперше на Донеччині було піднято український національний прапор. Діяли установи просвіти, селянські спілки, створювалися загони вільного козацтва. У 1918 році Бахмутський повіт тривалий час перебував у складі української держави гетьмана Скоропадського. Із травня 1919 року зайнятий білогвардійськими військами генерала Денікіна. Наприкінці 1919 року в місті остаточно встановилася радянська влада. Пізніше через рік, 25 листопада 1920 року, Бахмут став центром Донецької губернії. У 1923 році в місті діяло 12 промислових підприємств. Заводи «Перемога праці», «Скляний», «Алебастровий», «Кераміко-черепичний», «Три чавуно-ливарних», «Механічний», «Рудоремонтний» і «Взуттєва фабрика». У 1924 році, і тут увага, шановні мої друзі, тому що касапи пишуть в коментарях, верніте Артьомовськ. Тільки у 1924 році місто перейменоване в Артемівськ на честь радянського діяча Артема. Наприкінці 1920-х років розпочалося будівництво керамікотрубного і алебастрового комбінатів, нових цехів скляного заводу, швейної та шкіряної фабрики. Пізніше, у 1932-33 роках, територія Артемівської міської ради, як і вся радянська Україна, була охоплена Голодомором. Книга «Меморіал «Скорботний дзвін» наводить дані про 539 жителів міста, які загинули від голоду у ці страшні роки. Під час Великого терору сталінських часів у 1937-38 роках понад 600 артемівців були репресовані за політичними звинуваченнями. У роки Другої світової війни Артемівськ був окупований нацистськими загарбниками, які завдали місту величезних збитків. Так само і зараз, шановні мої друзі, завдає рашистська армія. У період окупації гітлерівці розстріляли і замурували в алебастрових виробках тисячі городян. Звірство загарбників викликали запеклий опір патріотів. На початку 1950-х років на північній околиці міста розгорнулося будівництво першого і єдиного на даний час в Україні заводу із обробки кольорових металів. У 1954 році першу продукцію випустив нині відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами Артемівський завод шампанських вин, що виробляє шампанське класичним пляшковим способом. Розвиток промисловості у післявоєнні десятиліття сприяв розбудові соціальної сфери. У 1960-х роках були побудовані новий кінотеатр «Космос», центральна поліклініка. Пізніше з'явилися перші тролейбуси. Кожні 5 років вводилися в дії дві школи і по 3-4 дитячі садки. Під час всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року 86% учасників голосування в Артемівську підтримали акт проголошення незалежності України. От так, шановні мої друзі, про яку мову ви говорите, чортові касапи, що Артемівська – це Росія. Це яка це Росія? Це Україна. Точніше, зараз не Артемівська, а Бахмут. Ми до цього ще дійдемо. Після перемоги Революції Гідності навесні 2014 року в Артемівську, як і в багатьох містах Донеччини, відбувалися заворушення проти нової влади. 12 квітня 2014 року будинок міської ради було захоплено бойовиками і піднято над ним прапор самопроголошеної ДНР, тобто Донецької Народної Республіки, який взагалі ніхто не ухвалив. І ніхто взагалі не знає, що це таке за ДНР, це видумка, як кажуть, касапщини. Розташовану у місті танкову базу Збройних сил України сепаратисти неодноразово намагалися взяти штурмом. В ході антитерористичної операції 6 липня 2014 року український прапор
знову піднято над містом. В місті зареєстровано понад 60 тисяч переселенців із районів, охоплених бойовими діями. Розгорнувся потужний волонтерський рух на допомогу українській армії та всім постраждалим від бойових дій. Впродовж 2015 року було демонтовано пам'ятники Леніну, Артему і Квірінгу, перейменовано 80 вулиць і провулків. Трішки пізніше, 23 вересня 2015 року, міська рада більшістю голосів підтримала повернення місту історичної назви Бахмут. Увага! Це говорю для касапів. У 2015 році, я вже і на коменти відповідав вже мільйон разів, слухайте, 23 вересня 2015 року міська рада більшістю голосів підтримала повернення місту історичної назви Бахмут. Все зрозуміли чи ні? Поїхали далі. Культура Бахмута має глибоке коріння. Славиться своїми закладами, що мають багатий досвід відродження і розвитку культурної спадщини. Бахмут належить до Ліги історичних міст України. Він впевнено займає провідне місце у всеукраїнській мережі міст стійкого розвитку і вважається одним із найкрасивіших в Україні. Але, на жаль, шановні мої друзі, зараз Бахмут руйнується, і вже, як кажуть джерела офіційні, десь приблизно 70% чи 60% міста зруйновано. На жаль. Але чисельність населення ОТГ було 83 тисячі осіб. Уявіть, з них там залишилось, не знаю скільки. Ну, можливо, залишилось якась кількість людей, там, тисяч, може, 10, не знаю. От так. Жило-жило місто, жили в місті люди, раділи життю. І прийшла Росія, і все зруйнувала, а наші Збройні Сили захищаються і досі. Ось так, шановні мої друзі. Тому, нагадую ще раз, Бахмут – це Україна, уже не Артемовськ. Артеміс перейменували у 2015 році. Напишіть собі касапи на лобі, що Бахмут – це вже не Артемівськ, як ви кажете, Артемовськ. Це Бахмут. Ось так, шановні мої друзі. Тому слава ЗСУ! Слава нашим всім захисникам та захисницям. Слава Україні. Героям слава. Україна обов'язково переможе. 100%. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. Побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео. Ставте вподобайки. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка. Тому що для мене це дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу. Цікаві факти.